Я радий вітати вас, шановні глядачі Вінницького телеканалу «Вінниччина». І сьогодні разом із вами актуальне інтерв'ю. Сьогодні будемо говорити про джаз, про вінницький джаз, про вінницький джазовий фестиваль, який в 20-те цього року, ну, власне, цього року, 2016-го, Вінницький джаз-фест відзначає свій ювілей. І в нашій студії люди, ті, які точно знають, як все починалось 20 років тому. І з задоволенням вам представлю організаторів фестивалю Ірина Френкель та Павло Третьяков. Вітаю вас. Доброго вечора. Вітаю. Шановні, скажіть, будь ласка, от таке концептуальне питання, як народжуються ідеї? От ми знаємо, що ідеї приходять людям в голову, комусь в душі, комусь на прогулянки, комусь у вісні приходять. От як, яка історія народження ідеї провести у Вінниці джазовий фестиваль? У Вінниці завжди, скажімо, був джаз, лунав джаз, джазова музика в кінотеатрах, в ресторанах. І була також традиція виконання концертного джазу. І наприкінці 80-х років, початку 90-х, ви знаєте, були брати Шепети, Павел і Юрій, у Вінниці. Вони навчались в музичному училищі і, звичайно, грали джаз. Тобто з цим теж пов'язано багато таких цікавих історій безпосередньо. Історія вінницького джазу починалась до фестивалю? Ну, звичайно, так. Да. І вона є дуже протирічивою, але цікавою, тому що джаз грали навіть і лікарі, і були такі ансамблі, в яких грали не професійні музиканти, але грали джаз. І от коли в 96-му році ми працювали в Вінницькій обласної філармонії, я на посаді заступника директора з творчих питань, а Павел – головним режисером філармонії, саме Юрій Шепєта і Павел Шепєта з Максом Гладецьким прийшли от з такою ідеєю. Да, ну от чому б не зробити джазовий фестиваль? І, скажімо, от перший джазовий фестиваль відбувся 1-2 травня 1996 року. Ну, ви так просто говорите, от коли ви говорите, у вас між «давайте зробимо фестиваль» і «фестиваль відбувся» пройшло 2 секунди. Але ж це було не так просто, наскільки я розумію. Не так просто, я скажу, як людина, яка також брала в цьому участь в той період, коли ми, пам'ятаю, з Юрієм Шепетою за 1,5 роки до того, як взагалі відбувся фестиваль, тобто це так, 94-й, початок 95-го року, отак от сиділи, і він каже, нам потрібен джазовий фестиваль. Юра, я не розумію, яким чином, що, а в голові ж після розпаду Радянського Союзу сидить сьогодні, ти граєш джаз, завтра родину продаш, буржуазна музика. Да? І хоча Радянського Союзу немає, з голови ж одразу ж не викинеш, да? Все це діло. Більше грали, але про джазові фестивалі в Радянському Союзі мова не йшла. Йшла. Насправді, у нас було в Радянському Союзі, да, декілька дуже великих фестивалів, і найстаріший ще до сих пір живе в Литві, наприклад, в Бірштонесі. І в Донецьку був фестиваль 60-х років. І в Кривому Розі, до речі. В Донецьку раніше багато чого цікавого було. То сама по собі ідея джазового фестивалю не була новою. Була новою для А. Вінниці, і Б. Ніхто не знав, як до неї підійти. Організаційно, творчо і якимось чином, і так далі. Юра каже, в мене все є. Я знаю, яким чином його потрібно. Я не знаю, як його організувати, де, коли, і мені потрібна допомога. І тоді ми всі працювали однією командою з Вінницької обласної філармонії, і прийняв рішення тодішній директор, художній керівник обласної філармонії, нині вже покійний, земля йому пухом, Віктор Олексійович Клєпіков, і начальник обласного управління культури. Але я пам'ятаю джазовий фестиваль, принаймні моє перше знайомство із ним, воно склалось вже в стінах Вінницького державного телебачення, і для мене саме ця саме цей зал асоціюється з джазовим фестивалем. А це тому, що, Олексію, ви застали період бурхливого росту цього фестивалю, коли він вже не поміщався в залі філармонії. Але скільки років? Скільки років? Це ми перейшли в 10-му фестивалі. Перший, останній фестиваль був 10-го. 10-й в Плеяді, а 11-й фестиваль вже відбувся саме в залі телерадіокомпанії. Я хочу сказати, що перші 2-3 фестивалі були такі, ну, домашні, тому що збиралися друзі друзів. Тобто Юрій запрошував також музикантів, з якими він мав особистий зв'язок, творчий, дружній. На перший фестиваль, наприклад, приїхав, допоміг зібрати музикантів Олексій Коган. І тоді Мен Саунд, вони тільки починали.
і вони приїхали на Вінницький джазовий фестиваль, і саме, от, скажімо, дебютні виступи за межами Києва відбулись на нашій території. Тобто ми таке хрещене містечко для них. І, звичайно, коли вже відбувся третій фестиваль, наші вінницькі хлопці сказали: «Ні, ребята, поїхали ми шукати щастя до Києва». І, скажімо, фестиваль осиротів. І коли наступила черга четвертого фестивалю, ми поміркували і вирішили, що цю справу треба продовжувати. І тоді, напевно, вперше у нас з'явився іноземний партнер, це Польський інститут в Києві. І ми привезли зірку світового джазу Лешика Моджера, Адама Пірончика. І, скажімо, рівень фестивалю від цього зробив крок наверх. А якщо продовжити ще тему першого фестивалю, перша реакція вінничан, чи багато було глядачів? 75. Я пам'ятаю це, тому що я відповідаю філармонії за глядачів. Ну, для першого разу це непогано. Ну, це за два дні? За два дні. За два дні організаційних. Там 435 місць в залі. 435 місць, 75 глядачів на два дні. Тому що це зараз ви вже звикли до того, що фестиваль набрав свою авторську форму фестивалю авторських концертних програм. І всі глядачі обирають, на які концерти вони підуть, да? Не обов'язково йти на всі концерти, але хоча б один-два вони обирають і йдуть конкретно на конкретного виконавця. Тоді такої можливості не було. Тоді це була традиційна фестивальна форма, коли починався вечірній концерт, наприклад, там в 18 чи 18 годині, да? І виступало 3-4 колективи різножанрових один за одним. Це було дуже важко, навіть я не буду казати організаційно там і так далі, це було дуже важко сприйняти глядачу. По-перше, 4 різних жанрів – це точно. А по-друге, все ж таки, 4 години йде виступ. Да? Ну, навіть якщо фанати, я бачив от такі опухші вуха, червоні очі. Так? І я тоді вперше після 5-го фестивалю замислився про те, що нам щось потрібно з цим робити. І ми почали дружно всі працювати над тим, щоб знайти нову організаційну форму фестивалю. І пам'ятаю, що це було дуже складно. Але, знаєте, от ви спитали на початку, як народжуються ідеї? Да? Я от кажу так, оп, і ідея народилась. 3 місяці ми не могли знайти. Запалюється, як лампочка? Да, да. І тут я пам'ятаю, як я прокинувся вранці і кажу, та все ж стало на свої місця. Це просто, так? Да. І навіть той перший рік, це був 2001 рік, це був 6-й фестиваль, коли ми змінили перший раз форму на оцю, близько до цієї, яка зараз іде. І я пам'ятаю, що ми навіть самі, як організатори, трішечки її побоювались. Вона була незвична. І, до речі, і сьогодні вона ще не досі звична ось таким чином, коли марафон такий йде. Да? А ну, бо це зміна виконавців. Звичайно. Там багато, не так багато часу. Да, дуже багато всяких моментів. І ми сказали, окей, давайте один раз проведемо, побачимо. Якщо ні, ми будемо шукати щось інше. Але прийшлося. І з тих пір фестиваль пішов окремими концертами. Да. Я хочу сказати, що саме на 5-му фестивалі, коли ми робили струм джаз, і от фестиваль, до речі, на 5-й фестиваль відбувся в театрі, в приміщенні театру Садовського. І генеральний спонсор нашого фестивалю, тоді Олег Бланар, він дуже любить джазову музику. І десь в першому часу ночі він встає по закінченню концерту і говорить: «Ребят, все гарно, все зрозуміло, але треба щось змінювати». Скажімо, це був такий поштовх, тому що 6 годин музики тоді відбулося, і це дійсно було дуже важко. По-перше, для технічних служб, тому що це постійно треба бути в напрязі, і саундчеки між виконавцями відсутні, тобто ти зранку вистрілив свою апаратуру, а потім у тебе просто починається марафон. А по-друге, дійсно, страдала записи телебачення, тому що до нас приходили групи, і, звичайно, ну, також звук страдав в ефірі, і саме от форма, яку ми знайшли, потім уже пізніше надала такий поштовх, що ми стали записувати концерти фестивалі, і спочатку вони йшли в оперативній трансляції, скажімо, на годину пізніше або на наступний день. Але коли ми вирішили вже перебратися до зали обласної телерадіокомпанії, ми заговорили про прямий ефір. А коли відбувся перший прямий ефір? 11-й джазовий вінницький фестиваль. І тоді дійсно всі навчалися разом, тому що
Ми не мали такого досвіду, звичайно, телекомпанія, представники телекомпанії не мали такого досвіду. І тому дійсно можна зараз говорити, чи було це вдало, чи ні, але ми навчилися, і зараз той продукт, який виробляє саме Вінницька обласна державна телерадіокомпанія, я вважаю, він дуже професійний, навіть на центральних каналах. У нас немає такої бригади, яка б знімала класичні концерти і джазові концерти, от з такої якості. Ну, от якщо ми говоримо вже про телевізійну трансляцію чи технічне забезпечення відеозапису для подальшої презентації глядачу, в нас є, наприклад, частина матеріалу, дійсно знятого у Вінницьким державним телебаченням під час 10-го фестивалю. Ну, я запропоную нашим глядачам, з вашого дозволу, ми переглянемо і продовжимо нашу розмову. Thank you.
Отже, 10-й джазовий фестиваль, це 2005 рік, і на сцені в той рік виступала Ірина Френкель, яка сьогодні є організатором, власне, і на той час також була організатором джазового фестивалю. Як давно були на сцені і чи не плануєте повернутися на джазову сцену? Так, дійсно, мій виступ, скажімо, в якості солістки, ну, з джазовою програмою, відбувся в рамках 10-го джазового фестивалю. А зараз на 20-му я вже виходжу в якості диригента, тому що ми готуємо проект «Сімфоджаз». І спільно з Львівським академічним симфонічним оркестром і заслуженим діячом мистецтва України Володимиром Сивохіпом. Це також наші давні друзі. І я думаю, що це буде сюрприз для всіх і для мене теж. Ну, будемо очікувати із нетерпінням. Павло Вікторович, я знаю, що ви саме та людина, яка під час проведення джазового фестивалю бачить його зсередини, від його початку і до його кінця. Який він із середини? З тієї точки, з якої його не бачить глядач, його не бачать виконавці, технічна служба. Ваше особисте відчуття яке? Чіткий розпорядок і конвеєр. Тому що саме та форма, про яку казав, має дещо з організаційної точки, я не можу сказати, що це слабка сторона, да? Але потребує найвищої організаційної здібності до організаторів. Уявіть собі. Тобто це ювелірна робота? Ну, не хочу сказати, що ювелірна, але вона повинна бути дуже точна, тому що фестиваль розраховується навіть не по секундах, не по хвилинах, по секундах. Уявіть собі, у вас є протягом дня 3 повних зали людей. Це дуже багато. Це і безпека, це і взагалі просто елементарний вхід, вихід людей з зали, санітарні якісь моменти, да, і так далі. І уявіть собі, що в якийсь момент ви збилися, наприклад, один концерт завершився на 15 хвилин пізніше. Це означає, що на всі... Як системна помилка, да, вона йде далі. Да. І у вас одразу поїхала вся програма повністю. А це не просто поїхала програма. А це означає, що до вас на 15 хвилин раніше прийшли 633 людини, і 633 у вас ще не вийшли. Да? І людям вже стає некомфортно, а значить і небезпечно. Тобто це в першу чергу, що, якщо відповідати на цей момент. Тобто там не стільки творчість, скільки жорсткий розрахунок іде часу. Тобто, як говорять, гарна імпровізація – це добре підготовлена імпровізація. Ну, звичайно, от, наприклад, вже на сьогодні взаємодіють абсолютно всі служби, тому що водій повинен вчасно доставити артистів на саундчек і до концерту. Якщо він десь затримується, звичайно, артист запізнюється. А кожен артист має свої звички. Да? Той хоче чаю попити перед концертом, той хоче взагалі один там посидіти або розігратись. І тому от всі-всі адміністратори, вони знають, у нас графік прописаний от, вплоть до того, що, може бути, 10 годин, 26 хвилин там повинен бути там-то. І таким чином музиканти міняються. Кожен музикант, кожна група має бігунок, ми так це називаємо. Що тобто, це таке? Оскільки встать, во скільки вони встають, тобто посинаються, потім чистять зуби, йдуть на снідати, потім появляються у нас на майданчику, тому що саундчеки також розписано, тому що саундчеки приводяться до обіду, після обіду починаються концерти. І тобто це все треба звести докупи, і звичайно, щоб музиканти були задоволені, щоб служби відпочили, скажімо, 2 години перед концертом, щоб залу привели знову до ладу. І, скажімо, цю господарську діяльність ніхто не бачить. Але від цього залежить комфорт і зручність для наших глядачів, і тому ми намагаємось Ви сказали про те, що у виконавців свої звички. Наскільки примхливі джазові виконавці? Знаєте, чим вищий рівень музиканта, тим менше хлопоту він доставляє організаторам. Тому що, от, якщо ми будемо говорити в цьому році за Аркадія Шоклопіра, я пам'ятаю, як він приїхав на 3-й фестиваль і жив в Облсовпрофі. Тобто зірка світового джазу, вона мешкала в Облсовпрофі. Ну, це і сьогодні не найкращий готель нашого міста. Неважно, у них відключили гарячу воду. І мені телефонують Аркадій на домашній телефон, не було взагалі мобільних телефонів. І говорить: Іра, ти можеш мені принести електрочайник? Я хочу помити голову перед концертом. Я говорю: Аркадій, спокійно, зараз ми все вирішимо. Ми просто його забрали і сказали.
такі нюанси, але вони ніколи, скажімо, не виставляють. Це зірка світового рівня. Так. Вона розуміє, що є такі, да, такі обставини, що, скажімо, там країна в кризі, що не, не треба щось вимагати. Звичайно, є вибагливі. Ну, і тоді з ними вже працює Павло Вікторович, тому що мені здають нерви, він там якось з ними розбирається. Хто доставляв найбільше клопоту? Павло Я не хочу сказати. Мені музиканти доставляють лише задоволення. Тому хлопоти, звичайно, уявіть собі іншу забудьте просто про фестиваль, да? І уявіть собі, ви запросили до себе гостей. Ну, да? Треба підготуватися. Мінімум день вам. І почалося. Да, і почалося. А тут у вас фестиваль. А фестиваль – це не музиканти, глядачі, гості фестивалю, технічні служби. Складність не в тому, що у нас працюють лише професіонали. Професіонали звукові, технічні, телевізійні, музиканти – професіонали. Я навіть сказав би, що і глядачі у нас професіонали, так? Тому що так іноді розкладають, дехто як зіграв, це я бачу на прес-майданчику на фестивалі, що просто атас, да? Але уявіть собі, вони ж всі рік не збиралися. Вони не працювали разом, да? А ми знаємо, що повинна бути якась притірка, якась да, взаємодія і так далі. Тут в основному складність, тому що кожен відповідає за кожен конкретний свій сегментик, а разом з цього виходить фестиваль. І якщо вони щось десь в них не так, то вони, звичайно, і у вас і фестиваль вам буде некомфортно. От цієї роботи ви не бачите. 2016 рік. І цього року, от ви, Ірино, вже згадали Аркадія Шовклопіра. І цього року він також приїжджає до Вінниці. А це з нагоди ювілею фестивалю? Чи це було заплановано раніше? Тому що, знову ж таки, підкреслюємо, Волторна номер один у світі, і зрозуміло, що людина дуже зайнята. Ну, звичайно, у нього дуже щільний графік, і він багато працює. Його взагалі неможливо застати в Берліні, де він мешкає. І ми з ним домовлялися про цей концерт у 2014 році. Тобто, коли ми зрозуміли, що у нас фестиваль 20-ї ювілейний буде випадати на 2016 рік, от ми з ним списалися, і він сказав, ти знаєш, треті вихідні вересня у мене забіті до 2020 року. І тоді ми... Треті вихідні вересня до 2020 року. Ну, звичайно. Ну, тобто, це дійсно зірка світового джазу, який має дуже щільний графік, який співпрацює більш, ніж я нарахувала, 150 різноманітними музикантами, має власних десь 30 проєктів. Він запровадив такі масові мастер-класи, коли збирають, наприклад, 20 валторністів і водночас навчають їх дихати, правильно брати звук. І говорить, що це користується великою популярністю. І також він приїде і буде давати майстер-класи у нас в Вінницькому училищі культури і мистецтва. Це 3 вересня. Але ми з ним поспілкувалися і вирішили от з Павлом, що ми перенесемо джазовий фестиваль 20 на 4 вихідні вересня з тим, щоб Аркадій приїхав до нас. Ми з Аркадієм познайомилися на 2 джазовому фестивалі. І він приїхав тоді з моїм однокурсником консерваторським Андрієм Кондаковим, теж зірка світового джазу, один з входить в десятку кращих джазових піаністів світу. І, собственно, от тоді Андрій вперше, напевно, сказав мені, джазом треба займатися серйозно. Це проекти, це є грантова підтримка, розумієш? Поки що в Україні це не розвинуто, але шукайте. Але тому, шлях що... тільки такий, да, іншого шляху да, немає. Він, нам, він сам мав власний фестиваль в Санкт-Петербурзі, і, до речі, наша група програми «Не лише про джаз» була на його фестивалі і робила зйомки. І от після цього ми якось з ними почали співпрацювати, тому що вони дійсно мають багато партнерів в інших країнах. І тут же Андрій Кондаков допоміг нам, наприклад, з Міністерством культури Бразилії, для того, щоб ми привезли бразильсько-українсько-російський проєкт. І, звичайно, Аркадій також допомагає нам в тому сенсі, що він має багато зв'язків і партнерів з тих країн, де ми також можемо отримати грантову підтримку. Чому? Тобто в якійсь частині він займається і да, організаційним. Вони всі володіють самоменеджментом, як я це називаю. Вони самі себе продюсують, і вони не мають адміністраторів власних, самі ведуть свої сайти і самі планують свої концерти. От. І тому у нас на 20-му фестивалі Аркадій буде презентувати програму Brassology з Джо Сесом. Це також вважається одним із кращих тубістів Сполучених Штатів Америки. 2 метри 14 сантиметрів ріст. От, дуже такий колоритна людина, і коли вони грають вдвоєм, є таке враження, що звучить духовий оркестр. Тобто це все йде з імпровізації. Плюс Аркадій сам по собі чоловік оркестру. Тобто.
Ну, власне, у нас є можливість запропонувати нашим глядачам переглянути виступ Аркадія Шелкопера з 10-го фестивалю джазового у Вінниці у 2005 році.
Отже, і 2016 року на 20-му ювілейному джазовому фестивалі у Вінниці ми очікуємо виступ кращої валторни світу. Пан Ігорович, знаю про те, що програма джазового фестивалю, вона не стала кожного року, хоча і має свій каркас і принцип підходу до її створення. Однак, кожен фестиваль відрізняється від фестиваля попереднього. На чому зробили акценти цього року? Знаю про те, що глядачу, слухачу презентуєте і український етноджаз. Я хочу сказати, що взагалі фішка будь-якого фестивалю, незважаючи на його номер, да, останніми роками, вийшла це в першу чергу різноманіття жанрів. Десь буває, що виходить там, якийсь інструмент починає лідірувати протягом концертів фестивалю. Десь там, наприклад, вокалісти, наприклад, пішли, да, десь там гітара, десь там щось. Це не навмисно. Так, просто такий тренд того року був так чи інакше. А основний момент, який сталий насправді на фестивалі, це різноманіття. Тобто, якщо на 2016 році, на 20-му фестивалі у нас виступає 12 колективів, то це 12 різних джазових жанрів. Якщо люди, а такі люди є, які приходять повністю з першого по останній концерт, вони побачать повну палітру, яка представлена на джазовому фестивалі. А це палітра від золотих джазових стандартів, які ми всі чудово любимо, кохаємо, постійно слухаємо, і які виникли на початку там і середині 20-го сторіччя. Да? Ну, як правило, перше знайомство з джазом починається із них. Да, до сучасних, абсолютно імпровізаційних, навіть фрі-джаз, де немає мелодики, де є повна імпровізація, де є політ фантазії, і навіть музиканти, виходячи, мають тільки напрямок і уявлення, в якому плані вони будуть грати. А як вони зіграють, то вони зіграють тільки тут, у Вінниці, і вже ніколи так не повторяться. І такі жанри, цікаво. Да, і такі жанри також у нас є, і вони цим і є цінними серед глядачів, які полюбляють саме музику, наприклад, експериментального або фрі-жанру. Mm-hmm. Ну, тому нормально. В основному у нас що? Золоті стандарти. Український етноджаз. Я просто звертаю увагу на чудовий проєкт, який буде другим концертом першого дня. Іванка Червінська, «Голос країни номер 2», яка разом з Ігорем Закусом, чудовим музикантом і композитором, підготували на основі автентичних українських мелодій, які ми всі знаємо, співаємо, вони у нас десь з молоком матері йдуть, да? І все це в джазовому варіанті. В жанр називається етноджаз український. Кращий європейський проєкт неофіційно назвали, який презентує Україну, назвали в Європі те, що ми побачимо. Це просто. Тобто таку можливість пропустити не те, що не варто, просто я вважаю, що потім будете жалкувати. Так, не так часто ми можемо побачити такі проєкти, і так воно вже вийшло, що вони приїжджають до джаз-кабаре. Я маю на увазі не з БОА там, да, і дівчатами, а саме музичні, тому що джазовий фестиваль – це музичний проєкт. Тобто в кабаре на початку там, і середині 20-го сторіччя була своєрідний напрямок, він осучаснений. Приїжджає молода співачка Лауна Вінклер з Австрії, така восходяща зірка Європи, до речі, на особисте запрошення нашого міського голови. Сергія Анатолійовича Моргунова, за що ми йому дуже вдячні, тому що це неоцінимо. Да? Але в першу чергу я дивлюся на проєкт з точки зору саме музичного. І от так от, якщо подивитись, потрібно просто заходити на сайт фестивалю або вбивати в інтернеті на сайтах назву колектива, прізвища і дивитись. Як можна пояснити, коли ми побачимо, наприклад, запальний етноджаз Грузії? Це ж кавказькі мелодії, які, лізгінку візьміть собі, да, і уявіть собі. Це ж джаз, насправді. Лізгінка сама побудована, да, в цьому плані. Але там є фішечка така. За ударною установкою буде 15-річний вундеркінд Георгій Капанадзе. Його Маркус Міллер взяв до себе в оркестр.
ті, хто розуміють, про кого я кажу, в десятку кращих світових оркестрів входить, да, і виконавців Маркуса Міллера, і він 15-річного хлопця бере разом зі своїми віртуозними музикантами, і ми можемо це побачити. Я, наприклад, всім учням там музичного училища, шкіл, просто тим, хто любить і полюбляє ударні інструменти або вчиться на них грати, просто прийти побачити, чи відповідає їх рівень і можемо чомусь навчитися. Оце і є джазовий фестиваль. І це його будування, і це його фішка. Він різноманітний, він джаз для всіх. Так було 20 років, і це рік не виключення. Ну, я хочу сказати, що на особисте запрошення нашого Валерія Кравія відбудеться саме також український проєкт, в якому беруть участь ідеологи, скажімо, і ті, хто проявили ініціативу в 1996 році, що стосується появи джазового фестивалю у Вінниці. Це проєкт Макса Гладецького і Юрія Шепєти. І саме на другому концерті фестивалю ми збираємо той склад, який був на першому концерті першого фестивалю. Тобто приїжджає Олексій Коган. Те, що все починалося. Так, і ми, собственно, виводимо тих людей, які вперше сказали у Вінниці, що фестиваль відкрито, і у нас офіційно почали грати джаз. Тобто люди, як у Дюма, 20 років. Да, спустя. Тобто люди, які написали першу сторінку фестивальної історії. От в наших ефірах ми часто, звичайно, дякуємо за допомогу організаторам, партнерам. І це ефірне виключення. Ми вже подякували міському голові і подякували голові облдержадміністрації. Часто, взагалі-то, ми пригадуємо партнерів і спонсорів просто для того, що потрібно їх пригадати, адже люди дійсно там вклались, долучились, пообіцяли. Неважливо. От в цьому проєкті джазового фестивалю, наскільки дійсно вагома і важлива підтримка міського голови, губернатора, влади? Тому що підтримка бізнесу, вона зрозуміла, а підтримка влади – це просто галочка для того, що влада була присутня, чи ні? Чи все ж таки знаєте, це важливо? Можливо, дещо у нас такі речі якось знівельовані, да, або не так ми їх сприймаємо, як є. Ну, джазовий фестиваль у Вінниці – це от виключення з правила, яке, можливо, його там підкреслює, а може ні, але все ж таки виключення. Тому що несподівано зародилася ця традиція, да? І підтримка кожного абсолютно дуже важлива, тому що джазовий фестиваль наш Вінницький, він не є комерційним. Більшу частину, скажімо так, коштів організації вкладають іноземні інституції чомусь. Да? Для того, щоб тут, у Вінниці, в Україні, представити своїх кращих музикантів. А якщо порівнювати з Одеським джазовим фестивалем? Ну, там така ж сама історія, чи він комерційний? Ні, Одеський джазовий фестиваль із самого початку зароджувався як комерційний проєкт і будувався організаційно як комерційний проєкт, тому там і відповідні кошти. У Вінниці пішли своїм власним шляхом, ну, взагалі в Україні вже звикли, що Вінниця завжди йде якимось своїм власним шляхом. Так, тут є такий момент, тому що у нас, наприклад, є дуже простий порівняльний такий момент. Одеський джазовий фестиваль є нашим партнером вже 15 років. І тому що ну просто ми не можемо отримати підтримку на приїзд чи тих чи інших виконавців, якщо вони приїжджають, наприклад, на один концерт. Це зрозуміло. Мінімум два потрібно, щоб було. І ми об'єдналися. І всім гарно одесітам, і вінничанам, і чудово, да, да, і чудово співпрацюємо. Але дивіться цінова політика. В Одесі музиканти виступають на комерційному проєкту, квитки починаються від 500 гривень до 1500 цього року. Да? Ті ж самі музиканти, вони ж ті ж зірки, да? Приїхали тою ж програмою і так далі, їдуть в Вінницю на некомерційний, квитки коштують 50 гривень. Да? Тобто, ну, розумію, як падає ціна, а якість залишається та сама, виконавці ті самі залишаються. І... Я б сказав би, не хочу ображати своїх колег, Боже, збавив з Одеси. Так, ні в коєму разі. Але вони не відійшли від традиційної форми вечірніх концертів. Тобто в них виступають 3-4 колективи протягом одного концерту. Того, чого немає в Вінниці. Так? І тому, як навіть сказав би, що в Вінниці їх краще
слухати, тому що глядачі вже йдуть конкретно на конкретного виконавця. І можна зробити висновок, більш того, дешевше приїхати із Одеси до Вінниці, аби побачити виступ свого улюбленого виконавця. Цього року ми ввели електронні квитки, і завдяки цьому я можу бачити географію. Дійсно. Географію. Як там Одеса? Нормально. Я вам хочу сказати, 7% від наших квитків в залі – це будуть одесіти. І 3% – львів'яні. Що підтверджує мої слова і цю тенденцію. Я хочу сказати, що дійсно от, те, що фестиваль має некомерційний характер, тобто благодійний, те, до нього, скажімо, долучаються все більше і більше партнерів, інституції, звичайно, підтримує наша влада на території. В цьому році навіть проєкт «Вінницьке джазове перехрестя» підтримало вперше Міністерство культури України. Так, тому що визначили, що це 20-й фестиваль. Ну, як би там не було, але тобто міністерство порахувало, що це вагомий культурний внесок в культурне життя України, і це приємно. Я вам хочу сказати, ми потім опублікуємо все це діло, ну, коли настане час, тому що міністр культури Євген Миколайович Ніщук вже надіслав вітання фестивалю. Вперше за 20 років назвав його визначною культурною музичною подією України. 20 років знадобилося, щоб до міністерства дійшло. Ні, ну справа в тому, що з цього року запровадили дійсно відкриту грантову систему підтримки культурно-мистецьких проєктів. І на сайті міністерства це всі є, ми абсолютно офіційно подали, там треба робити виставки, показувати, скільки існує проєкт і так далі. А враховуючи, що просто джаз-фестиваль, це для них, ну скажімо так, дуже широко, ми зробили оцей проєкт «Вінницьке джазове перехрестя» в рамках джазового фестивалю. І саме, скажімо, культурна дипломатія між регіонами України, коли ми збираємо музикантів з різних міст, і вони об'єднуються в одному проєкті, наприклад, Львів і Харків, і намагаються зрозуміти один одного у нас на вінницькій сцені, а ми от на перетині шляхів. Павло Вікторович вже сказав про те, що і в перші роки існування фестивалю ви сказали про те, що відразу польська сторона підтримала фестиваль. На четвертому фестивалі, так. На четвертому. Так. І ця географія також вже розширена, і тому, може, давайте дійсно пригадаємо партнерів фестивалю 2016, хто підтримав, які країни. Ну, в цьому році, звичайно, нас підтримало посольство Сполучених Штатів Америки, посольство Республіки Німеччини в Україні, Австрійський культурний форум, Гьоте-інститут в Києві, Баварський дом в Одесі, Литовський культурний фонд, це вже теж стає традицією, Інститут культури Італії в Україні. І, звичайно, ми почали співпрацювати з муніципалітетом міста Роставі. До речі, ми познайомилися також на Дні Європи і відразу з боку Роставі викликало інтерес, що у нас існує джазовий фестиваль, що буде 20-й самий грузинський проект презентовано завдяки підтримки муніципалітету на Роставі. Ну, звичайно, ми маємо багато партнерів здесь у нас в місті, тобто я дуже вдячна партнерам ресторану «Тіфліс», який завжди гостинно пригощає. І, скажімо, ми залишаємося завжди разом. І до нас приєдналися готель «Франція», який буде гостинно зустрічати наших музикантів. І я хочу подякувати всім нашим інформаційним партнерам, тому що я вважаю, що завжди так говорять інформаційні спонсори. Ні, ми інформаційні партнери, тому що ви також несете ідеологію фестивалю, і ви розповідаєте саме про змістовну частину проєкту, а не про якусь зовнішню. І тут я можу сказати, це і ваш телеканал, і телеканал Вінницька обласна державна телерадіокомпанія, і телеканал «Віта». Я чому запитав за партнерів? Не задля реклами. Я запитав тому, що в Україні, мабуть, дійсно сьогодні не вистачає об'єднавчих категорій. Те, що нас роз'єднує, їх набагато більше сьогодні, на жаль. А от джазовий фестиваль, він і є яскравим прикладом об'єднавчої категорії, навколо якого об'єднується бізнес, культура, влада, мистецтво, глядач. Я хотів би сказати, що тут взагалі яскравий приклад того, як потрібно розвиватися. Тому що ніхто не перетягує якогось канату. Кожен вкладає якісь посильні абсолютно моменти. І головне, коли йде джазовий фестиваль, ніхто не згадує там про політику, про якісь негаразди і так далі. А починають, і я вважаю, що це наше вінницьке велике досягнення – розмовляти про музику.
виясняти, хто як зіграв, хто кому більш сподобався, хто щось відкрив. Да? Навіть я пам'ятаю, та що то за музиканти були, як це на фріджазі, да? Якомусь, де так сказати, була така жорстка дуже музика, навіть я стояв і думав, ого, який експеримент, але воно існує. Розумієте? І ми всі розуміємо, що ми розмовляємо про дійсно фаховий фестиваль. Де немає гламуру, і ніхто не дивиться, не залишається, і ніхто не дивиться, хто в чому прийшов, хто там взагалі прийшов. Да? Хоча в залі є досить великі потужні персони, які приїжджають і не афішують, да, свій момент. Немає того, як я до нього особисто напускного, да, гламуру, напускного гламуру такого, да, в цьому плані. Тому що ми поставили собі за мету, що джазовий фестиваль повинен от показати фаховий рівень, який існує в музиці, в даному випадку джазовий. І якщо буде більше таких проєктів в Україні, тим більше буде рівень України і кожного громадянина її. Ну, і звичайно, коли ми... Вибачте за високі матерії, да. Да? Так, але здається. Але достатньо один раз побувати на джазовому фестивалі, шановні глядачі, для того, аби чітко зрозуміти, що Павло Вікторович говорить чисту правду. Да, ну, я хочу сказати, якщо вже повертатись до високих матерій, ми будемо говорити про зовнішню культурну дипломатію нашої країни, то дійсно, з яким ім'ям або з яким культурним продуктом ідентифікують Україну в світі. Да, ми зараз заговорили Малевич, там, Чайковський, і багато-багато, Леонтович, Скорік, Станкевич, скажімо, Сільвестра взагалі підписав, так сказати, угоду з німцями, зараз, щоб виконати Сільвестра в Україні, ми сплачуємо саме авторське право в Німеччину. Ну, саме з цими людьми позиціонується наша Україна, і всі розуміють наш рівень. Тобто, що ми не є там якоюсь країною, де... Ну, власне, ми і самі не хочемо, щоб Україна позиціонувалась виключно із конфліктом на Сході чи якимись негараздами. Ні, тому країна живе не лише цим. Так от, повертаючись до партнерів, для того, щоб популяризувати джазовий фестиваль, от ми вже більше, ніж 10 років співпрацюємо з МУРом, який допомагає саме Вінницькій державній телерадіокомпанії знімати цей фестиваль. Коли ви сьогодні покажете навіть 15-й, от саме фірма МУР, на чолі з паном Козловським, от вже багато-багато років співпрацюють з нами. І я хочу сказати, що у нас також є багато співорганізаторів здесь у Вінниці. Це наші вінницькі концертні організації, це і Вінницька обласна філармонія, Центр концертних фестивальних програм. І цього року до нас вже долучилися Вінниця концерт. Це теж дуже важливо, тому що фестиваль об'єднує. Тобто, мабуть, ці організації і не співпрацюють, скажімо, за межами фестивалю. А фестиваль їх об'єднали. Це дуже цікава функція. І ми всім демонструємо, що коли ми єдині, ми не побідімо. Це правда. У нас є можливість, ви вже згадали про те, що дійсно і компанія МУР, і Вінське державне телебачення, сьогодні телеканал Вінтера, власне, і телеканал Вінниччина, як інформаційні партнери фестивалю, зацікавлені і мають велике бажання, щоб і ви, шановні глядачі, побачили цей фестиваль у повному його різноманітті. І в нас є можливість презентувати вам один із виступів на під час проведення джазового фестивалю у Вінниці у 2015 році. Додамо трошки джазу до ефіру. For every man I see, hey, big spender, spend a little time with me. Wouldn't you like to have fun, fun, fun? How's about a few? Love, love, I can show you a good time. Let me show you a good time. The minute you walk in the jungle,
see where a man of distinction, real big spender. I got a lock in, sorry, fine. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pump my car for every man I see. Hey, big spender. В зале очень много мужчин, и следующая композиция посвящается именно сильному полу. Це був виступ колективу «Фрідом» під час джазового фестивалю у Вінниці 2015 року. Сьогодні ми знаходимося, можна сказати, на порозі відкриття ювілейного 20-го фестивалю у Вінниці. І багато цікавинок організатори нам обіцяють. І бажано, звичайно, всіх їх побачити. Як це зробити, ми нагадаємо вам, шановні глядачі, під кінець нашого ефіру. Але про одну я знаю точно, що цього року на сцені джазового фестивалю можна буде побачити майже всіх ведучих, які тим чи іншим чином були долучені і в свій час вели джазовий фестиваль. Ну, не майже, а я хочу сказати всіх. Тому що, розумієте, фестиваль також розвивався. І в нього, як у всіх, є якась, ну, в Радянському Союзі були п'ятирічки. Да? В нього також можливо сказати, що якийсь крок є, да? Там 5-6 років, да? Коли він якимось чином змінювався, тому що якісь процеси потрібно було підлаштувати під нове, або нова ідея прийшла, да? В такому плані. І дійсно, перші 11 фестивалів на сцені був незмінний Олексій Коган з 1 по 11. Після того він втомився, а ми почали шукати якісь нові форми. І прийшли, до речі, хлопці з телебачення, тому що у нас пішов вже жанр до концертних програм. Ми додали медіа-шоу.
Да? Того року ми ще й попали в Книгу рекордів України за все це діло. А все ж таки, найдовша телевізійна трансляція, да, да, мені да, здається. А все ж таки, тут краще було б, щоб були прямо саме професійні журналісти. І тоді з ВДТ-6 ми запропонували Володимиру Грицаку, який розбирався достатньо чітко в джазі, і прекрасний ведучий Олег Сімко з консерваторською освітою, який також в музиці чудово розбирається і так далі. І вони, не хочу ображати Олексія, але дуже гарно підмінили Олексія Когана і навіть додали щось новенького, да, в цьому плані. Я хочу сказати, що саме в ці наші ведучі фестивалі також і вели програми. Не лише про джаз, програма існувала 10 років. Сьогодні це існує від класики фестивалю. До джазу. Від класики до джазу потім. Тобто це теж дуже важливо, тому що вони дійсно говорили про музику і розуміли, про що вони говорять, бо вони вже були на сцені. Звичайно. Це дуже важливо. А потім ми прийшли до того, що наша довга назва, я хочу вам нагадати, що до 2012 року фестиваль йшов під назвою «Міжнародні дні джазової музики у Вінниці». Правда. І ми почали рахувати, що це вже не модно, тому що йде тренд до скорочення назв, більш чітких, да? І потрібно було розробити якесь обличчя фестивалю, нове. Яке саме? Я так підозрюю, і ви знаєте, на той момент ми пішли на, мені здається, дуже гарний крок. Ми звернулись до своїх глядачів. Так, оголосили, пам'ятаю, пропозиції, опитування. Да, була така акція. Дійсно, тоді ще один спосіб комунікації з глядачем. Ну, звичайно, ми ж відкритий фестиваль, абсолютно, він же для людей робиться, а не для заробітку. Костянтин Семашко тоді приніс ідею сьогоднішнього логотипу, який ми знаємо, да? А це логотип Вінницька, символ, да? Башня, потім ребро контрабаса, басовий ключ, і все разом збирається в скрипковий ключ. Да? Тобто музична Вінниця виходить. Дуже гарний, всім тоді сподобався. І він навіть туди вписав стару назву International Days of Jazz Music in Вінниця. Тобто для тих, хто, щоб не приплутати на що. Зберіження традиції, да. Так само. А далі розробив його власний стиль, а стиль трішечки став такий вже з трендами моди, трішечки гламуру і так далі. І ми подумали, ну, може, нам не потрібно дуже багато умняшек давати зі сцени, розповідати, зараз ви прослухаєте. Це, можливо, надо філармонії потрібно залишити. Да? Можливо, глядачу потрібно дати подивитися на гарних дівчат і так далі. А тут потрібно ще й було об'єднати з тим, що ми продовжуємо формат медіашоу, тобто це повинні бути журналісти. І поміняли, скажімо так, стать ведучих. Да? З хлопців взяли. І одяг. Да. Ну, я маю на увазі, що долучили дизайнера. Так, звичайно, коли у нас... Олена Накарнєєва, Світлана Арламова-Кирюшина, чудові журналістки, також вінтери. Але це ж дівчата. І тут потрібно, щоб... Тут Павло приходить додому і говорить, все, у нас будуть дівчата ведучими фестивалю, я обомліла, ну, скажімо, гендерна політика – це святе. Хлопцям було простіше, подумала Ірина, так, добре. Переділа, говорить, нам нужен стиль наших ведучих, і хто його буде розробляти. Звичайно, у нас були ідеї, і навіть ми мали попередні домовлення. Домовленості, але я пам'ятаю, як в липні місяці мені телефонують один модельєр і говорить, а я не зможу, все, от не розумію я джазової мови. А з ним вже було тут, домовлено. А так як ми вже почали працювати з нашим постійним IT-партнером «Спільна справа», вже запрацювала у нас електронна каса, система замовлень. Я вдруг вирішила, чому б нам не звернутися до Людмили Квітні. Ми тоді звернулися, у нас залишалось десь 4 тижні. І вона сказала, так, можете вже писати, що я ваш, так сказати, стиль від мене, я зроблю. І дійсно вона вивчала дуже ретельно програму, я пам'ятаю, як перший рік це було, вона слухала музику. Навіть вона встигла злітати до екзотичної країни якоїсь, до Перу привезла тканини, і от саме дівчата на цей фестиваль були. І ще потрібно сказати, що саме подружжя Квітних, Роман Наумович і Людмила Володимирівна, вони, до речі, були глядачами
роками, якщо не з першого, то точно з п'ятого фестивалю. Mm-hmm. Ніколи не пропускали його. Тому я просто їй дуже вдячний, що вона погодилась, тому що це було непросте завдання. Mm-hmm. Ми ж кажемо не просто «дайте от стіль гламури», да? Ми хочемо, щоб в тренді одягу ведучих, чарівних дівчат все ж таки відображалось те, що побачить, почує глядач на сцені. Mm-hmm. Тобто продовжувати взаємопов'язані речі. Mm-hmm. А це тільки легко сказати, зробити важко. І Людмила Володимирівна, я вважаю найкращим дизайнером в цьому плані. Саме та, яка може в одязі передати музику, напрям і тренд її. Я можу лише погодитись, тому що навіть перший вихід дівчат, я пам'ятаю, і в цих сукнях це було настільки органічно на цій сцені. Тобто, от зараз важко собі уявити якийсь інший одяг, який би був. А тепер ми прийшли до 20-го фестивалю. А я вам хочу додати, що коли ми готували книжку «Джазовий настрій Вінниці», mm-hmm. звичайно, у нас є там ціле, певне, там декілька сторінок, де ми презентуємо саме от моду Вінницького джазового фестивалю. Ви знаєте, mm-hmm. я вибирала фотографії, я навіть у мене рука не піднялася, не опустилася, що вибрати, від чого відмовитись. Настільки яскраві дійсно наряди зі змістом, які відповідають музиці, що ми в цій книжці віддали багато сторінок саме джазовій моді, тому що це дійсно викликає такий позитивний настрій, це дійсно джазовий настрій Вінниці. І отже, повертаючись до 20-го фестивалю. І ось 20 років – це історія. Тому що, як казав Георгій Арамович Гаранян, я пам'ятаю, людина, з якою взагалі джазова музика асоціюється, і взагалі вся музика Радянського Союзу, навіть хто не знає. Будь-який фільм радянський візьміть, прочитайте титри, хто там грав і так далі. І завжди будете бачити ансамбль «Мелодія» Гаранян. І він же ж був у нас на 10-му фестивалі, я тоді з ним спілкувався, і до сих пір я знаходжусь під враженням цієї людини і її підходу взагалі. І він каже на той момент, 10-й фестиваль, це ж кілометр, да? Да, це не метр, це кілометр. Да. Це взагалі не вгорюється, да, він пам'ятник. І він каже, я почав робити свій джазовий фестиваль, не пам'ятаю де, десь в Москві, здається, або не хочу сказати, просто не знаю. Не пам'ятаю просто. Ну що, в межах Радянського Союзу, в межах Радянського Союзу. Я зміг, провів перший, а потім провів другий. І все. А ви на той момент провели 10-й. А уявіть собі, 20-й. В рамках навіть Радянського Союзу небагато було фестивалів, тому що фестиваль – це такий штучний продукт. Він з'явився і спокійно може уйти. І нічого страшного немає. Да? Всі знають, що їх вік більше, максимум 10 років. Буде інший, другий, третій, четвертий. І дуже рідко хто доживає до вище, ніж 10. Да? В цьому плані. А ми дожили в рамках незалежної України, да? Не ставлячи за мету комерційну, можливо, це нам допомогло. Да? Починаючи із 70 глядачів, які протягом двох днів були присутні до 4 тисяч глядачів протягом одного фестивалю тільки в залі, незважаючи на телеглядачів ще. Ми дійшли, і от що робити? Це ж історія. І не покликати Олексія Когана, не покликати Юрія Шипєту, Максима Гладецького, не покликати Олега Симка, Володимира Грицика, да? Просто тому, що зараз ми знаходимося в тренді і ведучими на сьогоднішній день є дівчата і Людмила Володимирівна Квєтна, да? Допомагає. Це не є правильним, да? В цьому плані. І я тоді отак от звернувся до всіх і запропонував, давайте ми всі разом зберемося на фестиваль. Я не розумію, як можна на одному концерті бути п'ятьом ведучим. Це, мабуть, менше музикантів в деяких випадках, якщо тріо чи квартет грають, да? В цьому плані. Не може такого бути. Але у нас багато концертів, і кожен може провести свій, і таким чином у нас буде не лише ансамбльова гра музична, у нас ще буде ансамбльова гра ведучих. І я не хочу сказати, що вони будуть протягом всього фестиваля всі, так, але на початку, на самому початку, зберуться вся плеяда всіх ведучих за всіх 20 років. Мені здається, це буде гарно. Джазовий настрій Вінниці. 20 вересня, 17 годині, в холі Вінницької міської ради. Чий виставка? Фотовиставка, яка презентує історію. Нашого постійного ведучого фестивалю Максима Кушки і нашого постійного фотографа-гостя Олександра Зубка.
І це дійсно ми вибрали такі фотографії, які передають той драйв, ту емоцію, яка є в концертній залі. Uh-huh. І навіть наша книжка «Джазовий настрій Вінниці» також побудована на їх фотографіях і на фотографіях тих людей, які відгукнулися на нашу акцію. Uh-huh. Тобто, якщо ви маєте фотографію, особливо з перших фестивалів або якусь там друковану продукцію, будь ласка, надсилайте нам, тому що ми дійсно все це ведемо в нашу книжку. Зворотня реакція була, тому що точно знаю, що у вінничан тисячі фотосвітлин, це однозначно. Була зворотня реакція, дійсно, фотографії перших фестивалів, дійсно, не дуже якісні, тобто ми це все розуміємо, але все, що ми змогли, ми витягнули, да, є дуже цікаве дослідження, ми отримали від Наталі Кушки, саме стосовно історії джазового фестивалю у Вінниці. От, тому я зараз із задоволенням всім говорю про те, що 20 вересня, будь ласка, хол Вінницької міської ради, 17-й годині ми зустрічаємось, ми побачимо Максима Кушку, фотографа. Тобто за три дні до початку фестивалю стартує виставка світлин, яка презентує історію, 20-річну історію джазового фестивалю у Вінниці. Скажу, не історію джазового фестивалю, а джазову емоцію нашого фестивалю. Джазовий настрій Вінниці називається ця виставка. І, звичайно, напередодні фестивалю за 5 годин до відкриття у нас стартує фінал 6-го всеукраїнського конкурсу молодих джазових виконавців «Югенджез». І ми маємо головою журі Аркадія Шелклопіра і Джосе – співголова журі. Звичайно, це дуже відповідально для молодих музикантів. І завдяки там 100% мандраж у всіх, хто готується. Да, і завдяки тому, що саме Аркадій погодився, звичайно, очолити це журі, ми заздалегідь розповіли це в соціальних сітях, на самих сайтах спеціалізованих. Ми мали дуже велику кількість саме у відбірковому турі учасників, і було дуже важко визначитись. І навіть Аркадій, скажімо, проявив таку, не те, що м'якість. Він говорить, всі ж діти гарно грають. Як я можу зараз вибрати, як я можу там шестирічному ребенку дитинки сказати, що вона не піде до фіналу. В общем, короче, строгість прийшлось проявляти мені. Хтось має взяти на себе ці повноваження? Ми взяли відповідальність, працювали з нашими вінницькими членами журі і визначили дітей, які дійшли до фіналу. І, до речі, кожна дитина, яка буде брати участь в фінальному заході, це теж важлива подія, отримає повний комплект запрошень на концерти джазового фестивалю місті з батьками. Тобто це є традиція, навіть багато дітей, учасників прагнуть попасти до фіналу вінницького конкурсу, тому що вони знають, на всіх виступах. Так, щоб побувати просто на Вінницькому джазовому фестивалі. Ось тут ще я хочу сказати, що є іще один момент. Наприклад, і Джо Сес, і Аркадій Шелклопер цього року прилітають у наш Вінницький аеропорт, а не в Київ чи там в інше місто і так далі. Тобто все росте. Да, і ми хочемо сказати, що це і, дуже і в аеропорту я знаю, що прикордонники вже готові там брати в них і навіть автографи. І навіть коли Аркадій каже, Аркадій, все, ти ми можемо про джаз говорити тут до ранку. Да. Я переконаний. Я сказала, про фестиваль також. Коли я сказала, Аркадій, все, ви літіте на Вінницю, Вінниці аеропорт. Я говорю, Аркадій, Вінниці аеропорт. Вінниці аеропорт. Літім до Вінниці. Все. Переходимо. Часу залишається не так багато. Павло Вікторович. Чи залишились взагалі ще квитки, які можна придбати? Чи залишились квитки і абонемент повний? Чим він відрізняється від разового? Що пропонуєте глядачу? Абонемент, мультиквиток. Мультиквиток. Мультиквиток назвали ми це абонемент, да? На всі концерти, на всі три дні. Він коштує 420 гривень. І це найдешевша ціна, якщо людина хоче дійсно піти на всі три дні. І хочу сказати, що я дивився перед ефіром в електронній системі, їх там залишилось 9 штук. Так, щоб вам було зрозуміло. Нагадуємо, останні 9 квитків станом на сьогоднішній вечір. На деякі концерти, я принципово не буду просто казати, які, щоб не ображати інших там музикантів, тому що це не від музикантів залежить абсолютно. Я розумію, до чого ви ведете. Квитків немає. Ні, ще є, але мало. Також десь вже в десятках, причому невеликих десятках, так. І є дійсно концерти, на які ми просто зупинили продаж.
продаж квитків, там ми запрошуємо людей безкоштовно спеціалізовані групи. Так, в цьому плані. Тому це і маленькі музиканти, це і люди з обмеженнями якимось. Там, ще які одна хочуть, важлива складова. Да, ще соціальна така. Да. Фестивалю. І хочу сказати, на цих концертах, наприклад, більше половини людей буде саме по безкоштовно, взагалі безкоштовно. Тому що не це головне на джазовому фестивалі. Головне – музика. Квитки є в трьох торгових центрах. Петерцентр, Магігрант і Мегамол. Там є спеціалізовані каси, точки, там все можна знайти. І на Соборній 64 в приміщенні компанії «Вінниця концерт» знаходиться інфоцентр фестивалю. Він працює з 10 до 19 години. Телефон 690-025. Кожен може туди прийти і там отримати будь-яку інформацію, яка стосується фестивалю. Замовити квитки через інтернет, що забиваємо в Google, «Вінниця Джаз Фест 2016» і цього достатньо. Достатньо зайти на сайт jazzvn.ua. І все. І нагадуємо, квитки ще є. Да. Але обмаль. Але обмаль. Не на всі концерти, але є. Панове, я вам вдячний, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Ще раз повторюсь, ми можемо говорити тут про джазовий фестиваль, про джаз ще до ранку. Але, на жаль, час ефіру обмежений. Ще раз дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили ефіру телеканалу «Вінниччина». Дякую вам, тому що це хочу сказати, що другий чи третій рік телеканалу «Вінниччина» також приєднався до Вінницького джазового фестивалю. І це дуже приємно. І нам також. Дякую вам, шановні глядачі, залишайтеся надалі разом із телеканалом «Вінниччина». Попереду на вас чекає ще багато цікавого, зокрема, джазовий фестиваль 2015 року у Вінниці.